листопада 2007 року, номер 98 про затвердження наказу першочергових заходів профілактики травматизму невиробничого характеру. Наказу Міністерства освіти і науки України від 26.11.2015 року номер 1242 про заходи щодо поліпшення профілактики попередження побутового травматизму серед дітей і правил пожежної безпеки для закладів, установ і організацій системи освіти України, затверджені спільним наказом Міністерства освіти і науки України і Головного управління Державної пожежної охорони, Міністерства надзвичайних ситуацій та нашого наказу Державного навчального закладу і заходів відповідних по вищесказаному законодавству, повинні провести екскурсію до місцевих підрозділів Державної служби по надзвичайних ситуаціях. Які наші дії? Перш за все, чим ми повинні проводити свої дії, ми повинні знати маршрут. Маршрут – вулиця Франка, вулиця Шевченка, де знаходяться безпосередньо ці підрозділи. Яким чином ми туди рухаємось? При виході навчального закладу формуємо колону по два і рухаємось тротуарами відповідно до вимог правил поведінки і правил якого руху? Дорожнього руху. Ми з вами вивчали і кожен знає це. Рухаючись колоною, поведінка повинна бути зразковою у відповідності до вимог правил дорожнього руху. Вихід на дорогу або вирішення будь-яких інших питань тільки з дозволу керівника, який буде йти з вами, групи, дотримання. І переходи через дорогу ми повинні проводити тільки в місцях, передбачених згідно закону про дорожній рух. Тобто по переходах пішохідних, так? Так, зрозуміло. По прибуттю до місця призначення, відповідно, де ми повинні проходити саму екскурсію, ми повинні зупинитись, отримати дозвіл і тільки з дозволу представників Державної служби надзвичайних ситуацій зайти на їхню територію і виконувати їхні уже розпорядження, не самостійні кожного, а тільки їхні розпорядження за планом проведення самої екскурсії. В разі, якщо виникатимуть якісь питання або запитання, з'ясувати з їхніми, як я говорив, з керівником групи і представниками, які будуть з нами працювати в Державної служби надзвичайних ситуацій. Там ви зустрінете, я трошечки вас проінформую, зустрінете ви відповідні автомобілі, машини, установки, обладнання, устаткування, відповідний одяг, спецодяг, який використовується в них, правила їхніх дій і так далі, де ви зможете там отримати і практичні навики, тобто ви зможете одягати ті костюми, і безпосередньо приймати участь в локалізації пожежі. Тобто автомобіль працюючий, вам будуть дані відповідні завдання, чи тушіння безпосередньо і так далі. Оці всі навики і з ними спілкування і співпраця якраз націлена в тому, щоб ми отримали оці всі навички і знання, як потрібно діяти і як виконуються всі ці процеси. Зрозуміло? Зрозуміло. Тепер, наскільки ми зрозуміли ці всі питання, я хочу спитати вас, як ви мою інформацію сприйняли і зрозуміли. Олексій, будь ласка, який маршрут нашого руху? Ну, вулиця Івана Франка і вулиця Шевченка. Тобто до місця призначення, де ви повинні проводити екскурсію. Ну. Дівчата, скажіть мені, яка повинна бути поведінка під час руху колоною до місця призначення? З дотриманням чого? З дотриманням певних правил дорожнього руху. Правил дорожнього руху. Правильно, тому що можуть бути виникати різні ситуації, тільки з узгодженням цього. Всі зрозуміли? Так. Кого є запитання до мене? Інформацію отримали, дотримуватися і відповідати за свої дії. Накручиться і виходить чим, що практично тоді загони скупчуються, типу, виходить, об'єднуються у більші підрозділи, і це виходить головне вже управління. Не надо, тобто, практично
ми не є, як ми є як самостійна виїзд, отак ми ще й підчиняємося вище, всі підчиняються, наші. Так, далі і вплоть до міністерства. От, ну це так. Дивилися експерименти і видно було наслідки опромінювання. То навіть тут врачі були, як кажуть, перший раз з такою ситуацією, що в реалії вони побачили наслідки. Тобто люди, так сказати, прямо горіли від випромінювання прямо на цьому. Тобто як їх привезли цих перших пожежних на, в лікарню, то практично одежу знімали разом із шкірою, тому що практично було, ну, випромінювання в них як горить, типу, помічається шкіра. Тобто вона вбирається, типу, як от, температури. Знаєте, як тут десь щось впеклися, раз вже і мазуть, і водянка це вже. Так само і вийшли. Зараз навіть вже знайшли ці дігарі, які ходять, я так зрозумів, вчора у цьому, у лікарні, куди привозили пожежні. Кажуть, що там саме найбільше випромінюють, тому що одежа, яку зняли із пожежних, із цих і так далі, вона ж так, зараз саме найбільше випромінює на всій Чорнобильській АЕС, то там, виходить, іменно в оцих підвалах, де вона лежить, іменно ці противогази, де лежить їхня форма, де лежить іменно їхня одежа. Тобто туди не рекомендують заходити. Так що, одне, що скажу, що це дуже, можна сказати, що нам повезло з одної сторони, що хоч якось забили ту атому, але з іншої сторони, наслідки, майже ті самі, що просіла і на Заході, тому що самі зрозуміти, що зараз тільки починають послідствия того, що воно ну, чим воно закінчилося. Тобто практично онкозаболівання і так далі. Ну, багато порушень у організмах не нашого покоління, а вже тих наступних, що родилися. Ну, тобто вже воно закладається і так далі. Ну, ускладнення, і самі знаєте, що молоде покоління на найбільше боліє. Ті, хто себе не береже, то, звісно, я люблю рідати, курять і так далі. Воно нічим не допомагає, ну ви представте ще до тих, а що додається інші. Я вже не говорю за наркоманів і так далі. Тім її хватає за розповідь. Ну що, так? Вся інформація по нашій структурі, по підрозділу, і інформація по тих керівниках, що нами керують. Так само і звернення, так як у нас закон зараз такий, що іменно що можна звертатися до керівництва. Є скринька, як кажуть, що можна було нею, як кажуть, користуватися у разі того ж якісь пропозиції або якісь претензії до нас. Тобто, ну і я зразу вас зустрічаю, самі краще за професію. Може, когось ви знаєте своїх знайомих або там десь зустрічалися, може сусід якийсь є. Тобто, теж. В основному. На другому поверсі у нас в основному хто? Інспекція сидить, офіцерський склад і керівник районного сектору. Ну, ми туди не прийшли, ну, там на базі була старого приміщення зроблена. От. Ну, все рівно працюємо, ремонтуємо, будуємо. Бачили теж будуємо. Ну, вільний час якийсь попадається, то наше керівництво старається, щоб було і гарно, і красиво, і щоб сказати, було приємно до нас, вам навіть зайти. Ну, я думаю, коли через певний час, якщо зайдете до нас, то я думаю, тут ремонт вже буде зроблений, і буде сказати, о, а тут були колись дірки. Так, і теперечки я вам заведу, як кажуть, свята святих, куди заходять ваші всі дзвінки телефонні. Я думаю, що ви знаєте, що 101 набирають до нас, ну я вам не рекомендую просто так набирати. З Новим роком поздравити і так далі. Так як ви знаєте, що все ясно, так? У нас тут не тільки дівчата сидять, у нас тут сидять і хлопці, у мене і диспетчера. У нас навіть був диспетчер колись мужчина. Так що тут, хоч ви, якщо ви думаєте, що тут сидіть просто на телефони побалакали, то ви не забувайтеся. Тобто саме найбільше морально-психологічна нагрузка на людину йде. Тому що потрібно спілкуватися. Спілкуватися іноді з неадекватними людьми і неадекватними ситуаціями. Тому що ви знаєте, що якщо людина, якщо якась ситуація надзвичайна, то людина починає що робити? Панікувати і так далі, тобто нагородити може. Інформацію потрібно вийняти ту, що треба спеціально для виконання певних робіт. От. І потрібно ще не забуватися, що треба спілкуватися ще з Києвом і спілкуватися із Білою Церквою. Відповідно, вони теж хочуть уточнену інформацію, і це все йде такий наплив. Всі дзвонять, треба ще передзвонити, треба прийняти інформацію від начальника караула чи командира відділення, хто виїжджає з караулом. Це дуже велика тут нагрузка йде. І тут так диспетчера бува роздергують, що
представте, буває і нічні дзвінки, і так далі. Тобто дуже напружена. Ну, правда, що єдине, що благо те, що далеко бігати не треба. Все на місці. Слава Богу, що є телефон. Ось перейдете сюди, і ви побачите, що у нас тут час, вже не будете питати, скажете, а можна ми покатаємося? Ну я б на що скажу, це хороша штука, але з іншої сторони відповідальність велика, тому що ми пробували в других частинах це іменно з цим шестом, як ви кажете. То чого, щоб головне, щоб не задержатися, щоб сусід не поняв, або на кранях без другого не приймав. Небезпечно. То це так. Да. Якщо двохетажних або як розположення іменно частини, то виходить, що іменно тоді да, користується шестом. Так як у нас все на першому поверсі спальня, навчальний клас і кухня, то в принципі ми не користуємося. Це вже доводить до автоматизму. Тобто, так як ви, дівчата, красите собі вії, виходить, і хлопці, як вам, як ви в носі колупаєтеся. О, це не пишіть, будь ласка. Я вже записав. Людина прямо одягає вже автоматизм. Це не мій розмір, звісно, я сюди не пурхну. Справа в тому, що вже вона складна і раціонально. В чому ще прикол? У мене в школі я сказав, а ви можете швидко одітися? Да, можу, кажу, тільки я буду медленно одіватися, але я швидко одінуся, чим і в школу. Тут практично чому ще прикол? Тут вже лежить так бойовий одяг, що ви, я навіть бачите, це не я його складав, я автоматично все засовую і я вдіваюся буквально. О, неправильно поклав. Ось і бойовики. Якщо він лежить правильно, ось ось просто всовується одяг бойовий, і щоб його одягати, я просто через верх накидаю, і я вже діти, ви розумієте, це такий фокус. Раз, і все чітко. Відповідно, тоді вже по ходу і поїхали. Тобто практично все раціонально. Тобто якщо є з цієї сторони карабін, а карабін для того, я вам скажу, його в багатьох можна случаях використовувати, але це для того, в основному для саморятування. Якщо не можна вийти з будинку, не з будинку, в основному це для багатоповерхових будинків касається. Тобто, якщо не можна вийти, то коридор горить або площадка задимлена, що не можна вийти, або вогнем охоплена, то можна і з вікна 5-4 поверха з допомогою рятувальної мотузки спригнути, як ото бачили, спецназовці, альпіністи, то пригають у цього. Так само, це швидко тільки шух і вниз. Можна також за допомогою нього, оцього карабіна, якщо правильно замотане, правильно вірьовка використовується, можна що зробити? Можна рятувати людей. Тобто практично є така штука, подвійна рятувальна петля, прив'язав людину правильно цього, тож це все йде в програмі навчання, і кожний місяць, майже кожну зміну відпрацьовуються нормативи. Тобто практично, як правильно зав'язати, як правильно мотузку змотати, тобто всі справи з мотузкою, з драбинами, це все проходимо. І виходить як? Тобто вже до такого автоматизму не доводиться, тобто якщо людину ви рятуєте, тобто її зав'язали мотузкою, і так само на карабіні є така штуковина, тобто у вас виходить механічний, не механічний, а механічно можна сказати, фізично, я не можу якому пояснити конкретно. Тобто ви практично руками можете вагу спустити донизу вашу за себе. Тобто ви можете гальмувати іменно за допомогою карабіну і вірьовки. Ви зможете гальмувати, спокійно опустити людину. Я вам скажу, що це не означає, якщо я менший за нього, так, то я його не зможу підняти і не перенесу, не напрягаючись. Чого? Тому що все робиться правильно, все правильно прив'язується. На ньому зав'язалась мотузка, я до себе його можу прив'язати. Я собі нагидлився, я його можу нести в горизонтальному положенні. Навіть у тунелі. Хитр такий є ще навіть можливості у нас. Подкати не забудь. Їж трохи, ніж. Залпом. Та там можна... Ширенько можна... Ну це я вам показую, як одівається швидко. Тобто це ми так одіваємо, начебто на... Так, застібнемося. Що ти пліше? Одне, що вам скажу, що це так доведено до автоматики, що це з нових вже бойових одягів. Старий у нас бойовий одяг, він наче й проще, але з іншої сторони... Опа, так. Є. І теперечки я вам розкажу цей фокус, як щоб можна було, як нас роблять хитро, щоб діть швидко рівня і не
потерять это все. У нас сідаємо. Так. А тепер бере людина ось рівня одною рукою і друга з тої сторони. Отак. І виходить, що ти прямо рівня собі ловиш на цьому. Оп, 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 оп. О, а тепер можна стібнутися, але я вже ж не буду стібати рівнішку. Ого! Ну тепер ви розумієте, що в нас чого такі мужчини, з чого ми підтягуємося так далі. Тобто ми не такі, щоб в нас обхвата рівень. Все. Все. Ну що, теперечки? І в польот. Каски хороші. Як нові. О, що таке? Сережки не зачепляться. Все. Все. Ребята, просим. Як кірку, можна для того, щоб зацепитися вилізти, тобто зацеп може бути. Для того рубати, ми ними бляху рубаємо, буває так, що якщо хата горить під бляхою, приходиться розшивати хату, то теж користуємося сокирою. Можна відкрити двері, тобто забили, як вона працює, як об'яснити вам буде. Як монтіровочка така іменно, тобто практичний інструмент такий, інтересний виходить. Ну і практично що? Неї удобно, чим вона така удобна, що якщо приходиться шифер бити, як вилазить, то вона плашмя, все хлоп-хлоп-хлоп і так далі. От. Ну, універсально. А стільки костюм? Учіться складати правильно, щоб дівчата не замічали, коли ви уходите. Тобто практично що? Раз, вложили правильно, бистренько втілися, бистренько побігли, хлоп-хлоп-хлоп. І так само в училищі, ви спізняєтеся. А у вас одежа лежить правильно. Раз, хоп і все. Короткий. Та короткий, ну правильно. Наші... Як питайка. Ти чекав? Дімина, лучше не трогай, бо він нас... А тепер покажу, в чому різниця була оцьою. Дивися. Сам попробуєш і будеш знати. Всовуєш руки, де в рукава, обережно, щоб нікому... Перекидай через нього. Бачиш? А руки повинні вже бути там. Бачиш, просто. Хоп, і ти вже під жаку, тільки галстук поправив і побіг на заняття. Це все секунди в основному. І вже до такої степені оточені, що отак пошукати або щось до чогось, то вже і пуговиці знаєш. Ну що? Бачиш, ну одне, що скажу, що... У нас не тільки ж йдуть до нас працювати на нашу пожежну. У нас йдуть і поступають у вищі навчальні заклади. Там можуть робити адміністратори? Можуть. Будь ласка. Кожний, у нас і юристи працюють. Так що у нас працюють механіки з начальниками караулів. Це стекло захищає. В основному воно захищає від прокрасного, від прямого, іменно від теплового удару. Це не сильно прикольно, це важливо для життя. Тут, як кажуть, все зроблено для того, щоб захищати життя. Для чого цей козирьок, думаєш, зроблено? Щоб, по-перше, нічого на тебе не накапало і не наляпало сюди за пазуху. А друге, щоб тебе не підбуло і не шию не опік у разі цього. У нас були такі ситуації у людей, приходили ці електронні пошти, що жарюки падали за шиворот пожежним і робили велику шкоду. А ви не забувайте, що саме найбольніші місця, тут теж не дуже приємно. Ну, бачите, герой-рятівник, нам ще рости таким. Електромеханічним інструментом користуватися. От, то потрібна що нам? Потрібна електроенергія. Тобто практично ми можемо запустити генератор, станцію, вона в нас автономна, бензиновий в основному, через що? Через те, що бензинові мають легший старт і, як кажуть, вона не така прихотлива зимою і літом, і практично бензин у нас, як машина в основному працює на бензині, ми можемо в будь-який момент залити і продовжити роботу. Скажу таку штуковину цікаву. Та то хімзащита вона треба. Надо. Показати. Конечно, надо, розмотай. Да. Те, щоб знали. Я вам розкажу одне, що, щоб ви знали і розуміли. Справа в тому, що ми раніше у нас були такі стволи. Або й цю покажу. Так, не відволікайте, пожалуйста.
У нас раніше такі були столи, це Совєтський Союз був ще, Радянський Союз. А це вже більш-менше новіші вже столи, похожі на більш-менше на західних виробників. От. Він дуже хороший, дуже економний, тут багато режимів. Я можу дати, ви попробуйте, що це воно таке. Не бійтеся, дівчата, не бійтеся. Це, щоб мене будуть питати, а що ви за вагу тягаєте і так далі. От. Щоб ви знали, що тільки один стол, плюс ще в рукаві вода, то... Тобто практично за рахунок оцих зацепів, виходить, ми можемо такий рукав з'єднати з товщим рукавом. Можемо навпаки. Є у нас розгалуження, щоб можна було з'єднати. От. Каварти для командира відділення спереду ще місце є смішно. От. Автомобіль обладнаний, наші є аптечки. Тобто ми практично можемо надати першу долікарську допомогу. Це проводили всі навчання в Києві, якось там от, медицини і катастрофи. Тобто практично можна надавати. І виходить, що стоїть у нас ще помпа. Мотопомпа для того, щоб можна було забрати там. От. Ну вони надійні за рахунок того, що вони вже, як кажуть, роками. Так, хто там? Ось сюди ручку одну. Як портфель. Ось сюди ручку другу. Ми, я одне, що вам скажу. Ми як приходили діти до нас, от, то ми що робили? Ось більше. Ну що там? І... Це мені. Опа, так, тільки з ним же ж не все, це ж не портфель. Ну що, попробуйте, ми можемо так попробувати подихати. Але просто справа в тому, як це маска індивідуальна, я переживаю, щоб шлейки не перейшли до вас. Понімаєте? Чого? Тому що це є гігієна, перекрутилося. Перекрутіть. Це гігієна і кожен індивідуально свою маску надіває за того, щоб не було ніяких неприємностей. От. Кожна своя фізіологія. Так, все, я. Куди я пішла? Ти, портфеліка лучше. От. Можу попросити. Откройте. А где же? Видите, сюда. Да я... А? Здесь могу. В городе. А протигазы вам показывали, как надевать? Да зараз. Ты кричи же. А что и надевать, так? Я сюда. На две стороны. Хоп і є. А якщо ти надіваєш противогазу, це іменно моментом, що ти покапав оцю, то ще вдихну, то вже нема смислу одягати, тому що ти отравляючи вещество вже зразу його. Відповідно. Ну як? Сказали. Ну, хорошо зараз. Закрить. А хоче попробувати зараз? Воно не піде. Немає? Та ще в нього є. Дихай. Ще немає. Немає. Кидай, я відкрию. По носі поможе. Ні, то він не предохранявся ще просто. Що це? Почервоні. Бородка друг. Ще його. Ось сюди бочка. І все. А на дорогу? Набирається хліб в основному. Ні, а приблизно за скільки набирається? Залежно від того тиску, на якому який є при заборі води. Тобто, якщо в нас водовіддача йде гарний тиск на гідранті, то практично набирається буквально за хвилину. Хвилина, дві-три. Якщо поганий, то можна стояти, чекати, поки воно надавить. Це в залежності від того, як подає нам станція. А через помпу, то там теж хвилини. Буквально хвилини і забирати, тому що води дуже сильно дуже використовується, це називається захист води. Він у військах, у сховищі дається, ну його використовують так і у пожежній охороні, тому що це один із самих найкращих, найудобніших кінцепів. Тому що є ще ОЗК, от. Ну там більше такий, більше вважається як для... Ті також друзі, вони подивляться. Високій температурі мене відбувають.
Вони не так, як від бурмо. А на руки? А на руки? Це в основному відбивають вони тепло, іменно для чого. Ви ж самі дивіться, батареї чого білим красять? Бочки чого блистять? За того, щоб вони не нагріваються від сонця. Так само від, в основному від інфрачервоного випромінювання. Оце, щоб ви знали іменно, для чого це. Бо всі думають, що він від вогню захищає. Він горить так, як тканина, це просто підкрита напиленням із алюмінієвої пудри. Під, цю, під цей костюм ще надіваються балони. От, бойовий одяг, балони. І то є практично людина в такому костюмі працює. І, ну, вогонь в такому зайти. Вогонь, так вогонь можна зайти, але це хвилини. Тільки чорний будеш. Не білий, вже чорний. Да. У цьому просто можна ближче підійти до... Ви тільки ближче підійти, щоб вам не жарко було. Воно, щоб вас не давало температуру. Тільки температуру. Но від вогню самого воно від горіння не захищає. Є певна відстань, на якій можна використовувати. А далі він від температури може зробити. Ну, приміром, прибігти, забрати людину з вогню і вискочити. Можна. Можна, так? Можна, да? Да. Можна. Ну, в основному, що ж її з вогню забирати, якщо практично ви її вже... Ну, задимленість. Задимленості можна навіть в нашому бойовому. Молодці. Ну, ти один тільки. Великий. Ні, буде якась такий розмір, треба підтраюватися. Там вже вдіваються ще балони. На нього надівається колонка, це для того, щоб забор води. Я зараз... Ого, витягнув скрізь. Рука сутінери. Вони, хлопці, вони. А як карабля? Пробуй. Я думаю, що тут не побігла. Замахай по дереву. На цей стороні, на цей стороні. На пол! Це робиться для того, що це робиться, це багато. Я це розсівний такий. Акуратно. Це риву. Ні, на це дивися. Тебе вперед кинуть. Тебе вперед кинуть. Ось ти там ось я.